Stefania, mamo, mamo, Stefania, rozkwitaje pole, a wona sywije. Zaspiewaj meni, mamo, kolyskou, хочу ще почути твоє рідне слово. Привіт всім українцям та всім іноземцям, які проживають за кордоном та в Україні. Я вдячна кожному, хто підтримує Україну в ці страшні дні війни. Я Гупта Снізжана Григорівна, громадянка України, проживаю в місті Вінниці. Через цю війну я також стала жертвою. Мого трирічного сина Гупта Саміра Акілешевича викрав мій колишній чоловік Гупта Акілеш Комар, який є громадянином Індії. Без мого дозволу та без мого відома він створив дитині фальшивий індійський паспорт, в якому було вказано, що дитина громадянин Індії. І по цьому паспорту колишній чоловік з моїм сином вилетіли з України до Індії. Я вже повідомила МЗС України, Національну поліцію та інші державні органи за фактом провадження кримінальної справи, за фактом викрадення дитини та створення фальшивих документів. Відповідно до закону України, я отримала офіційний лист від Міністерства юстиції України про те, що вони безпорадні повернути мого сина відповідно до закону, оскільки Індія не є частиною Гаазької конвенції, та направили мою справу також до МЗС. Відповідно до цієї справи, через війну та через юрисдикцію Індії більшість шляхів закриті. У той же час наша українка Лідія Журавльова, артистка та громадський діяч, і моя близька подруга прийшла мені на допомогу. Через свої контакти ми дізналися, що мій син живе в Індії, штат Асам, місто Гувахаті. Тому, оскільки Індія не є частиною Гаазької конвенції, Лідія звернулася до адвоката Верховного суду Індії, щоб він узяв мою справу та допоміг мені легально повернути сина в Україну, додому. В Україні через війну я маю дуже обмежені фінансові заощадження. Мені дуже потрібна фінансова допомога, щоб оплатити переліт, візу та перебування в Індії разом з моєю старшою дочкою Гуптою Вікторією, щоб повернути мого сина на законних підставах. Сюди також входить судовий збір та витрати на адвоката. Я не знаю, як довго триватиме судовий процес в Індії, але я вас дуже прошу, всіх, хто спроможний і небайдужий мені, будь ласка, допоможіть. Кожна копієчка для мене дуже важлива. В моїй ситуації мені більше нема кому допомогти, адже я дуже сумую за своїм сином. Будь ласка, допоможіть. Я сирота, проживаю своєю дочкою, мені нема більше кому допомогти. Я вас дуже прошу, будь ласка, допоможіть. Допоможіть мені фінансово. Номери телефонів для зв'язку зі мною, з моєю дочкою та з Лідією разом із реквізитами українського приватбанку описані на екрані. Я вдячна усім, хто зможе мене підтримати. Я буду молитися за вас і з кожного. Тільки прошу, будь ласка, допоможіть. Допоможіть мені повернути мого сина. Адже він зовсім маленький, йому тільки 3 рочки, і він потребує мами. Я дуже за ним сумую. Моє серце просто розривається від болю. Я вірю в справедливість. Слава Україні!
Glory to Ukraine. Dear Ukrainians and all friends all over the world, friends of Ukraine. My name is Lydia Zhuravlyova and I am a performing artist and a social activist from Ukraine, from Vinnytsia city. Currently I am helping to Ukrainian government and to Ukrainian people during this cruel war scenario done by Russia in Ukraine to find the lost people, lost kids who've been illegally trafficked out of Ukraine or illegally kidnapped. And currently I received from my own friend who is also resident of Vinnytsia city in Ukraine, Gupta Snizhana Grigorievna, whose ex-husband, a citizen of India, Gupta Akhilesh Kumar, has been kidnapped, her 3 years old son, Gupta Samir Akhileshovich, out of Ukraine by crossing the border of Ukraine by fabricating illegally Indian passport on the kid's name as a citizen of India and illegally brought him to India. So as per our current investigation, the father and the son location can be in India. As we received an official document from the Ministry of Justice of Ukraine, they cannot bring and return son back to Ukraine because India is not a part of Hague Convention. So, for that, mother and her elder daughter, Gupta Victoria, must travel to India to search and legally bring her 3 years old son back to the homeland, to Ukraine. Me, Lydia Zhuravlyova, according to my own contacts in India, I have approached a Supreme Court of India advocate, and as we gathered all the evidences and legal documents from Ukraine, we handovered this legal case to him to find the son and also an ex-husband, Gupta Akhilesh Kumar, has criminal cases in Ukraine, and as per this child abduction, the criminal case was been launched in Ukraine by National Ukrainian Police. So, as per this situation, we are requesting each and every one of you to help us to gather some funds for mother and her elder daughter to travel to India, to stay there, and all the expenses for flight tickets and visas and staying there, and also the court fees and the advocate fees will be included. For that, she need to go and search her son and legally bring him back to Ukraine, to the homeland. As per the decision of Vinnytsia District Court and Vinnytsia City Council, the son belongs to mother and must stay near mother. The father does not have any legal authority on the kid. Only mother has a legal authority as per the Ukrainian law. So for that, the son must need to be returned back to his home, to his mother. Please help us, everyone. Every penny is precious for us. The bank details and the phone numbers of Gupta Snizhana Grigorievna and her daughter Gupta Victoria and my own number will be placed on the screen. You can contact us anytime if you have any doubts and any questions. Please help us to return back our own citizens, our own kids to the homeland. Glory to Ukraine. Вириса речі платить, я не мала дитина, вона далі нерви тратить, я гуляв. Шлях би тебе трапив, ти все молода, а мама на піку. Якщо не ціню опіку, на піку, слава мені копіку, запопайте піку.